Дорогі брати і сестри, давайте скажемо слава Господу за цей прекрасний час, що ми можемо знаходитися в цей вечірній час перед Його лицем. Я би хотів сьогодні поговорити над одній історією, в якій Господь говорив із Никодимом. І деякі стихи із цієї історії хотів би підчеркнути і над ними порозсуждати. Я зачитаю із 13-го Євангелія від Іоанна, 3 глава, із 13 по 16 стих. Ніхто не виходив на небо, як тільки зійшовши з небес Син Чоловічий, сущий на небесах. І як Мойсей вознес змію в пустині, так должно вознесено бути Сину Чоловічому, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. До цього говориться за цього Никодима, за учителя фарисейського, який приходив до Ісуса, і він сказав, що ми знаємо, що ти є учитель, прийшовши від Бога. І він сразу до нього почав говорити і розказувати йому такі глибини, які цей учитель не знав. І до нього вони касались, він сразу почав відкривати себе до цього учителя. Він показує в цих стихах, що ми прочитали, тут він відкриває, хто він є, відкриває прошедше, відкриває настояще і відкриває будуще. Но саме головне, я би хотів обратити увагу на один стих, який показує прошедше і будуще. І як Мойсей вознес змію в пустині, так должно вознесено бути Сину Чоловічому. Для того, щоб нам краще зрозуміти цей стих, ми обратимося до ізраїльського народу в те время, коли Мойсей возніс цю змію в пустині. Для того, щоб нам краще зрозуміти, мені раніше, коли я прочитував це місце, я не міг зрозуміти, чому потрібно було змію преподносити перед ізраїльським народом, перед тим народом, який знав Бога, який ходив перед Богом, який служив йому, не можна було знайти другий виход з цієї ситуації. Але якщо ми подивимося на цю картину, як ця змія, що чому цю змію Мойсей возніс із-за гріха? І для чого? Для того, щоб отримати життя. Вона отчасти преображає самого Христа, приход Христа, і Христос сам за це говорить. Так, як Мойсей возніс змію в пустині, так должно Сину Чоловічому бути вознесено. Давайте зачитаємо це місце і немножко порозсуждаємо над ним. Числа, 21 глава, з 4 по 9 стих. «От гори Ор відправились вони путем Чорного моря, щоб умінувати землю Єдома. І став малодушествовать народ на путі. І говорив народ проти Бога і проти Мойсея, «Зачем вивели ви нас із Єгипта, щоб умереть нам в пустыне? Ибо здесь нет ни хлеба, ни воды, и душе нашей опротивила эта негодная пища. И послал Господь на народ ядовитых змеев, которые жалили народ, и умерло множество народа из сынов Израилевых. И пришел народ к Моисею и сказал, «Согрешили мы, что говорили против Господа и против тебя. Помолись Господу, чтобы он удалил от нас змеев». И помолился Мойсей о народе, и сказал Господь Мойсею, «Сделай себе змея и выставь его на знамя, и ужаленный взглянув на него, останется жив». И сделал Мойсей медного змея и выставил его на знамя, и когда змей ужалил человека, он взглянул на медного змея, оставался жив. Народ израильский, це був избранный народ,
Це був той народ, який, якого Бог назвав своїм народом і себе назвав їх Богом. Подивимось на ізраїльський народ те время, коли вони проходили пустиню, те время, як Господь проводив, вони дуже много виділи Божої руки. Вони дуже виділи много, як Бог охраняв, як Бог благословляв, як ішов переді них і стрибляв другі народи для того, щоб їх провести. Спомнім те время, коли Господь їх вів через пустиню і був ночі огненним столбом, а днем був хмарою. Він днем застеляв сонце, щоб їх не пекло на цій дорозі, які вони були, должны були пройти. Це ізраїльський народ бачив своїми очима. Огненний столб, він ночі їм показував дорогу і також обогрівав місце, де вони знаходились. І цей народ, тут ми прочитали, що він помалодушествував. Малодушествує. Більше знайшов так підходяще об'яснення, це неуверенність і відсутствие твердості духа. Цей народ, який знав Господа, який ішов за ним, він помалодушествував. Після того, в цій самій главі говориться, коли вони побідили один народ, і все-таки вони помалодушествували. І вони почали говорити на Мойсея, і вони почали говорити, зачем ви вивели нас? Поставимо себе на їх місце, як ми б поступили в той час. Якщо ми знаходились там серед них, ким би ми являлися? Тими, що так само ропщуть? Но народ це зробив. І вони цим согрішили. І Господь прогнівався. І він посилає ядовитих змій, і вони почали жалити ізраїльський народ. І ми бачимо, що через коротке время много людей погибло. І народ приходить до Мойсея, і вони осознають свою причину, те саме, що для грішника треба зробити, коли приходимо до голови. Вони кажуть, ми согрішили. Ми согрішили, що ми говорили на вас і на Бога. Обратись до Господа, та би Господь забирав цих змій від нас. І Мойсей, як ходатай, він приносить цю молитву перед Господом. Господи, народ осознав, що вони согрішили. Господи, дай виход з цієї ситуації. Господь каже, зроби змія і постав так, щоб його видно. І кожний, хто подивиться на цього змія, останеться живий. Я не знаю, якщо б я знаходився серед цього народу, там в те время, якщо б жалили ці змії, вони жалили всіх, як мужів, так дітей. Вони помирали, але вони чули цей голос, що хто подивиться на того змія, він останеться жив. Той, хто був ужалений, якщо знаємо, як змій жалить, він жалить і починається кров збігати з тілови, не всі можуть двигатись. Но ближайший він направляв, подивись туди, на того змія, там буде спасіння. І як він направляв свій взгляд, на того виставленого змія получав життя. Вернемось до бесіди. Ісуса з Никодимом. Сам Ісус, він так само відкриває себе і показує, говорить, таки із-за такої самої причини я прийшов на цю землю.
из-за греха я прийшов для того, щоб дати жизнь для кожного, хто повірує в мене. І дивимось, сам Ісус, Він для Никодима відкриває тонко і показує на себе, хто Він є. В 13 стихові говориться, «Ніхто не восходив на небо, як тільки зійшов з небес Син Чоловічий, сущий на небесах». І 15 стих говорить, «Даби всякий, віруючий в Нього, не погиб, но имел жизнь вечную». І для цього учителя він показує і говорить, зараз відкриває, хто є на самом ділі сам Ісус. Він говорить, «Ібо так Бог возлюбив мир, що віддав Сина Своєї єдинородного, дабы всякий, віруючий в Нього, не погиб, но имел жизнь вечную». Сам Христос відкриває для нього, для цього учителя і показує, Бог возлюбив весь мир дуже сильно, і Він віддає свого Сина. Він посилає на цю землю для того, щоб спасти погибшее, для того, щоб спасти і дарувати жизнь для тих, хто погибає. Народ, він також був погряз в гріхах. І по сьогоднішній день много із народа, вони согрішають, але не всі приходять до Господа. Христос прийшов на цю землю, Він совершив цей путь, нелегкий путь був за твій і мій гріх. Для того, щоб жизнь і жизнь вічну дати, нелегкий путь Він совершив. Перед цим, перед мною якраз стихотворення і розказував, як Він пройшов цю землю. І для кожного із нас є можливість подивитись на Ісуса Христа. Якщо ми будемо триматись в своєму воображенні Христа, цей Голгофу, цей розп'ятого Христа перед собою, то ми зможемо проходити через нашу жизненну дорогу, уповати на Нього і мати цю жизнь вічною. Амінь.